дуже гостро є така проблема, як втрата багажу. Наприклад, ви прилетіли за місцем відпочинку в аеропорту та не знайшли свого багажу. В такому випадку ви маєте звернутися до такого відділу, який є у кожному аеропорту, як Lost and Found. Там ви маєте отримати акт про втрату свого багажу. Це потрібно робити до того, як ви перетнули контрольну лінію, оскільки потім вже цей акт буде недійсним. Коли ви одержали такий акт, ви чекаєте 3 дні. І за ці 3 дні вам служба аеропорту має повідомити, чи знайшовся багаж, чи ні. Якщо в цей термін вам служба аеропорту не повідомляє нічого, то ви маєте скласти список, повний перелік, що знаходилося в вашому багажі. Найменування, кількість, бажану вартість. І з таким списком ви також йдете до аеропорту, до відповідної служби, подаєте його і чекаєте протягом 10 днів. Якщо в цей термін вам не відповів аеропорт чи відповів, що вони не можуть знайти ваш багаж, необхідно звертатися вже зі скаргою. Ця претензія розглядається протягом 21 дня. І подальшому, якщо претензія не була задоволена відповідною службою аеропорту, звичайно, необхідно звертатися вже до суду з пакетом документів. Відповідна переписка із службами аеропорту щодо відшуковування вашого багажу може здійснюватися шляхом листування або електронною поштою. Ще однією з проблем, які виникають, коли люди їдуть на відпочинок, це проблема з якістю наданих послуг. А саме, може бути така ситуація, коли ви приїжджаєте, а готель не того класу, чи не включено у список послуг харчування, чи воно включено частково. В таких випадках необхідно зв'язатися з вашим турагентом та повідомити, якщо турагент разом з туроператором не вирішує цю проблему, ви можете наступним чином поступити або залишатися в тому готелі, а потім вже по приїзду у свою країну звертатися з претензією до туроператора чи турагента. Або можете, якщо вас взагалі не влаштовують ті умови, в які ви приїхали, переїхати в інший готель, сплатити за нього власним коштом та збирати всі підтверджуючі документи, квитанції, договор, можливо, якщо він буде укладений безпосередньо на місці, а потім вже відшкодовувати цю шкоду по приїзду додому. Бажаю всім приємної відпустки, а зі знанням закону вона буде ще й безпечною.